Проблеми тварин в Україні незліченні. Вони губляться, гинуть під колесами автівок та від рук браконьєрів. Домашні улюбленці можуть застрягнути на дереві чи у вентиляції, і часто жодна служба порятунку їм не допомагає. Вже кілька років у Києві діє досить специфічна і незвичайна служба – команда порятунку тварин. Це організація з 10 волонтерів, які на чистому ентузіазмі щодня надають допомогу звірятам у біді. Серед рятівників – альпіністи, дигери, спелеологи та навіть інженери. Зазвичай вони просять небайдужих людей покрити витрати на бензин і обладнання, та за необхідності працюють безкоштовно. Найчастіше клієнтами рятівників стають коти, собаки і летючі миші. Та інколи їм трапляються лебеді та навіть лосі. Ми відповідальні за тих, кого приручили.